Який макіяж зробити та що одягнути у новорічну ніч? Такі питання виникають у кожної жінки в переддень свята. Щороку тренди і вимоги до образу змінюються, адже все має відповідати символу нового року. 2021 рік – біло-металевого бика. Стихія металу наділяє його залізною волею, а білий колір – упевненістю в собі. Тож, як підготуватися та у чому зустрічати новий 2021 рік, дізнавалася моя колега. Кожна жінка хоче виглядати неперевершено, а особливо в новорічну ніч. Який макіяж обрати та що одягнути? Зараз ми разом з вами дізнаємося, що актуально цього року та як сяяти яскравіше за ялинку. Новорічний макіяж повинен не тільки підходити до рис обличчя, але й сподобатися символи 2021 року. Новый год 2021 – это год белого металлического быка. Значит, и макияж нужно подобрать с элементами металла. При этом в тренде и нюд, и арт. Основное направление новогоднего макияжа – коричневый, персик, бронза и песок. Но и яркие цвета также приветствуются. Весь спектр зеленого, синего, фиолетового и розового. Білий бик не любить жодних надмірностей. Макіяж не повинен бути занадто агресивним і зухвалим, але в той же час підходити під загальний образ. Также в моде остаются довольно грубые стрелки с цветным оформлением. Макияж можно украсить пайетками, стразами, рисунком. Бык одобрит такой креатив, и праздник пройдет на славу. Макияж готовий. Наступна зупинка – зустріч зі стилісткою, яка вже підібрала кілька прикладів новорічного вбрання. В этот Новый год актуальны пайетки, люрекс, юбки, пачки. Да? Юбки плессированные, не сдают своих позиций. Костюмы могут быть и брючные, и юбочные, на ваше усмотрение. А для тех, кто будет встречать дома, один из вариантов, да, белевой стиль не выходит из моды. Де б ви не збиралися зустрічати Новий рік – у родинному колі, в гостях у друзів або у клубі – святковий образ має бути зручним, стильним та ефектним. Найкраще обирати такі речі, які потім ви зможете одягнути в повсякденному житті. Здесь я представила, как можно люрекс носить повседневно. Да? То есть вы к люрексу добавляете обычные худи, да, это может быть свитшот, это может быть что угодно. Ну вот опять же элемент веревочки связывают с этой юбкой. А на Новый год вообще-то это продавалось вот так комплектом. Да? То есть на Новый год вы можете взять вот такой вот, создать тотал-лук на повседневный носок вот так вот. У новому році радять зробити акцент на світлих та більш спокійних кольорах, а від червоного кольору – відмовитися. За китайськими прикметами ви можете розрятувати бика і накликати на себе біду. На этот Новый год астрологи не рекомендуют одежду, например, красного цвета, да, чтобы не раздражать быка. Рекомендуют встречать в сером, серебристом, зеленом, оттенке земли. Черный цвет считается универсальным, и люди знают, как его носить, как его сочетать. Соответственно, магазины предлагают что? То, что любят люди, черный цвет. Вот то, что я нашла сейчас, это в основном все-таки предложение в черном цвете. Вимога про зручність і комфорт поширюється і на взуття. Стилістка рекомендує надати перевагу універсальним туфлям із замші на стійкому геометричному каблуці. Завершити святковий образ варто прикрасами. Кращою прикрасою буде маленька світла або блискуча сумочка з металевим декором. Однак у цьому питанні важливо пам'ятати про міру. Якщо річ проста і мінімалістична, то ми її украшаємо якоюсь біжутерією, якоюсь ювеліркою, додаємо то ли золото, то ли серебро. Не надо надевать сразу три украшения, и серьги, и браслеты, и украшения на шею. Пусть будет два, причем максимально удаленных друг от друга, а тогда будет однозначно хорошо. Говорять, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тож зустріньте його яскраво. Зробіть гарний макіяж, стильну зачіску і виберіть ту сукню, вигляд якої створить вам гарний настрій на весь наступний рік. Новини СТС.